Знову звучить музика на даху. І знову збираються глядачі. Сьогодні на усіх чекає вечір, сповнений романтичного звучання у незвичному поєднанні іспанського та східного колориту. Дуже давно збиралася прийти на такий вечір, а тим більше, що вечір романтичної музики. Сама атмосфера – це взагалі само по собі романтично дуже. І на пейзажі нашого розбудованого гарного міста. І хотілося б бути частинкою цього мероприємства дуже давно. Ну, сьогодні ви збиралися. Ми прийшли з мамою. Ми прийшли з мамою відвідати цей музичний вечір. Ми з нею часто робимо такі вилазки. На даху – так, незвично, романтично, гарно. Ми вирішили спробувати вперше тут. Я люблю цю атмосферу, саме тому я і тут. Дуже люблю цю атмосферу, тому ми сьогодні тут. Прийшли вже не вперше. Якраз подобається сприйняття музики на даху, на свіжому повітрі. Серед глядачів вихопили Олександра, який є прихильником гурту та не втрачає нагоди відвідати виступи музикантів. Ділиться, вони змінили його сприйняття музики. Я зрозумів, що не існує стилей, поглядів, спрямувань. Існує музика, яка або подобається, або не подобається. Те, що вони пропонують глядачам, мені дуже подобається. Вечір романтичної музики не міг відбутись без іспанської гітари Антона Ялози, сильного, чаруючого вокалу Рузани Степанян, впевненого обрамлення басу Олексія Дорофеєва та колоритного ритму серця гурту Кахону Костянтина Ніжегородцева. А вони разом гурт «Ель Собор де ла Гранада» – «Смак граната». Сьогоднішній концерт пройде під назвою «Вечір романтичної музики». За своєю суттю, вся наша музика, кожен трек, який ми виконуємо, це і авторські, і народні, і популярні композиції. Вони усі пов'язані із романтикою, із почуттями, із людьми, із коханням, з різними настроями, як то кажуть, ближче до життя. Тому сьогодні ми підготувалися, як ніколи. За роки виступів у нас склалася улюблена програма, а також прозвучить декілька нових каверів іспанської музики у дусі «Ель Собор де ла Гранада» із нотками сходу та навіть з елементами фламенко, справжнього, колоритного і з плесками у долоні. На цей раз музиканти створили неперевершену романтичну атмосферу на даху на тлі заходу сонця. Ще більшої романтики годі й шукати. Головна родзинка та настрій гурту, які її називають колеги, вокалістка Рузана Степанян, ділиться. Перед початком дуже хвилюється. Це дуже хвилююче, тому що тут ми вперше на даху. Я у передчутті якоїсь магії, романтики. Прийдуть підтримати мої рідні, багато друзів. І це дуже відповідально. Окрім відомих колоритних каверів, композиції з іспанськими та східними мотивами, гурт «Смак гранати» виконав цього вечора і власні. Розпочали, як завжди, з павутиння. Наостанок гурт «Смак гранату» подарував глядачам нові кавери у своєму притаманному іспано-східному звучанні. Глядачі не змогли всидіти на місцях та почали танцювати фламенко під живе виконання музикантів. Так яскраво, колоритно та романтично з притаманним гурту іспано-східним звучанням пройшов концерт «Ель Собор де ла Гранада» «Смак граната». Тож, до нових скорих зустрічей!